Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо 29 листопада 2018 року. Продовжуються ремонти храму Святого Антонія з Падої у Лещатині. Ось працюємо в таких умовах, трішки зимно, воду підігріваємо, потім заливаємо фундаменти, укріплюємо фундаменти, ізолюємо, утепляємо. Також там згори хлопці встановлюють карніз, а з тамтої сторони хлопці роблять дах. Ось так працюємо. Вірку, вона як дві ножі попропадали. Не, нормально. Дай Боже щастя! Дякую, дякую. Ось тут і готуємо.